Христос воскрес! Воістину воскрес! Так нині вітається весь християнський світ. Так вітається вся Україна. Серця переповнені радістю воскресіння Христового. Його безмежна любов увійшла в кожну душу. По-справжньому великий день. Розписувалися писанки, фарбувалися крашанки, галунки. Вишивалися великодні рушники, випікалися паски, баби. Приготовлялися традиційні страви, вичищалися, вимивалися оселі. Так готувались до цього величного свята у давнину. Так і тепер подоляни намагаються відродити духовні, давні традиції своїх батьків. У давні часи на Поділлі без гаївок біля церкви на Великдень навіть уявити було неможливо цього радісного свята. Водили танки малі діти і молодь, а траплялося, що й старенькі бабці. А хто буде кінець вести, то той буде вінець вести, то той буде вінець вести. Постели ми той віночок, а з червоних ягідочок, а з червоних ягідочок повішали на дерево, а з дерева та й на дерево, я з дерева та й на дерево, я з дерева та й на дуба, дівчинонько моя люба. Вже будучи священником, знайшов книгу 1901 рік «Подільські відомості», де архієрей правящий пише до священного указ, де у вас є обрядова частина, щоб веснянки співати не забороняйте. Це наоборот, ви повинні піднімати. Це згуртовує людей. Люди сходяться, вони сходяться коло церкви. Це в мене та книга, вона і понині сокрано збереглася, де воно є. Ви повинні, наоборот, людям дати, щоб вони це все сохранили. Це згуртовувало. Це було, знаєте, це люди гуртувалися, і це було торжество велике. На вечірню, на перший день в храмі завершили вечірнє, вдарили дзвони, всі йшли на вечірнє, то вона була невеличка вечірня, де священник прав, і знову виходили, і знову возле церкви. Сонце заходило, а люди все знали, і кажуть, і от ті врядові спочатку думають, що воно пов'язано і з Пасхою. Пасха – це Воскресіння Спасителя, це таке, от, що при чому тут там немає слів не сказано. А потім, коли вже думається, воскресала природа. Воскресає, то той жучок вилазить. І так само і сіяли, як мак, і просу сіяли. Це вже було така, воно нове. Нове життя давало, нове це все, і так само і про дівчат, і вони, воно давало вже нове життя, і це було, от, повторалося цих обрядових, так і, звичайно, тепер ще це таки можна там де-не-де почути, ще є, осталися, які отак, а так уже все воно, на жаль, на превеликий жаль, все воно думалося, що воно повинно бути, ніколи не думали, що воно десь на якомусь такому помре, ну воно відходить вже, і щоб його воспевнути, це таки знаходяться в такі, які воскресаються, всього дійсно воскресають із того, щоб це все знали. Це народи, вод народи, де народна творчість, де людська, де люди. Оце воспевляється, це було, це все, де жили вони тим, вони жили. Ну так, дай Боже, щоб воно піднялося, і щоб не забуло їх, щоб познавали і молоді, щоб це, тому що це та культура є нашої України. Чому, от, кажуть, Україна, Україна, вона в тому, щоб це все зберегти, те українське, яке воно було тут, на нашій землі, на нашому Поділлі. А Поділля, і воно в кожному селі, воно по-новому, це було, кожне село, воно мало свої пісні, свої обичаї, але воно єдналося в єдиному цьому пориві. Це велич було то всього. То все народу, це народна творчість.
Традиційно гаївки водилися від Великодня до Трійці. Першими були тільки танки, хороводи, ігри, а вже ближче до Трійці приурочена до весняного календарного циклу лірика, основною тематикою якої було кохання, залицяння і пошук пари. Ой, там на ганку, на новім фільярку, на лоню, а хто ж там іграє, молодий колодя на коню. А хто ж там іграє, молодий Володя на коню? Виводять йому грешною пану на лоню, а він пану біре, барзився дінькує всякому. А він пану біре, барзився вицькує всякому. Великі ростищі дрівник відносив. На городі зілля, проси на весілля. Від хати до хати. Ай, не треба казати. Саме у цей благословений час від обіду і до пізньої ночі лунали по селах гаївки, наповнюючи радістю, сміхом, сподіваннями, надією, співзвучною народною симфонією увесь простір, славлячи творця. Бойсь, Христос за нас грішник терпів тяжке муки.
три гроші дівка, по 100 гроші дівка. А ми любимо ківочки, зіднімося до купочки. Я всі враз, всі в долоні враз. От хлопці, о, на горілю, на долині маковець посіяли молодець. По 3 гроші стрілка, по 100 гроші дівка. А ми любимо ківочки, зійдімося до купочки. Я всі враз, всі в долоні враз. А на нашій вулиці, а на нашій вулиці, та й всі хлопці молодці, та й всі хлопці молодці. Та нема найкращого, та нема найкращого Василя молодого, Василя молодого. Всім пар чобі сходи, всім пар чобі сходи. Через Тещин сад ходив, через Тещин сад ходив. Щоби теща годила, щоби теща годила, щоб Гануся любила.